Дякую командам Міжнародного комітету Червоного Хреста і Організації Об'єднаних Націй, які допомогли нам провести перший етап евакуаційної місії з Азовсталі. Вдалося врятувати більше 300 людей, жінок, дітей. Фактично ми вивели. Здійснював артилерійські обстріли позицій підрозділів сил оборони. На Маріупольському напрямку продовжує блокувати наші підрозділи у районі заводу «Азовсталь». За підтримки вогню артилерії та танків проводить штурмові дії.